Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Сьогодні поїзди виконують останні рейси за графіками курсування. З 18 березня «Укрзалізниця» припиняє перевезення пасажирів. З Тернопільського автовокзалу відмінили міжнародні рейси. Автобуси міжміського та обласного сполучень сьогодні їздять без змін. Міська та обласна ради виділили кошти для закупівлі апаратів штучної вентиляції легень. Це понад 5 мільйонів гривень з міського бюджету та 10 мільйонів з резерву бюджету області. Сьогодні через станцію Тернопіль поїзди роблять останні рейси за графіками курсування. З 18 березня «Укрзалізниця» припиняє перевезення пасажирів залізничним транспортом приміського, міського, регіонального та далекого сполучень. Розповів новинам начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. За його словами, квитки на скасовані поїзди можна буде повернути протягом місяця. Це четверта квиткова каса на залізничному вокзалі у Тернополі. Тут у черзі стоять 9 відвідувачів. Серед них 69-річний Станіслав Гнатів. Каже, прийшов, щоб обміняти квиток на Донеччину. Приїжджав до онучки, я взяв на 19-те. Хочу поміняти, що може сьогодні ночі виїхати. На пероні очікує Олег Дудук. Чоловік їде зі Львова на Вінниччину із пересадкою у Тернополі. Розповідає, як придбав квиток на поїзд. Через одну людину, яка онлайн мені все забронювала і скинула, тобто на телефон. А так було складно? Так, а так набагато складніше. Везде інформують, не терти очі. Знаю, що не терти очі, не терти ніс, не терти уста. Тобто мити руки постійно, через кожні 2 години потрібно дезінфікувати. Біля таблиці розкладу руху поїздів стоїть Галина, яка відмовилась називати своє прізвище. Жінка завчасно їде із Почаєва до Миколаєва. Пересадка дуже багато часу займає. До 10-ї години вечора доведеться чекати, тому дивлюсь, може чимось раніше доберусь. На багато днів раніше перервала лікування, не вийшло. На залізничному вокзалі працює 4 квиткових каси із 6. Великих черг немає, розповів начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. За його словами, пасажири масово виїжджали 13 березня. Зараз повертають у касах квитки на скасовані рейси. Такого якби ажіотажу з повернення квитків немає. Ви бачите, що під касами людей обмаль, чоловік по 4, по 5, квитки повертаються. Люди можуть також десь не ходити, не створити тут великі черги, десь не робити великий ажіотаж, тому що ці квитки можна буде повернути. І після закінчення вже нашого карантину звертатись в касу, і тоді проблем з поверненням всіх коштів без жодних стягнень не буде проблем. Як розповів Ігор Петрик, компанія поверне повну вартість проїзних документів на усі скасовані рейси через введення карантину, а квитки, придбані через інтернет, повернуть через онлайн-сервіси. Залізничний вокзал станції Тернопіль роботу поки що не припиняє. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 12 березня у касах залізничного вокзалу здали квитки 1233 особи на суму більше 216 тисяч гривень, повідомила завідувачка квиткової каси Тернопільського залізничного вокзалу Любов Баталкіна. Зазначу, 15 березня відмінили продаж квитків у касах «Укрзалізниці» на рейси міжнародного сполучення. Про це розповіла новинам заступниця начальника підрозділу вокзал станції Тернопіль Наталія Балабан. За її словами, в ніч 14 на 15 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення з Польщею. Останні поїзди з Польщі виїхали в Україну 14 березня. 2 поїзди «Інтерсіті» з Перемишля та нічний поїзд з Варшави. Крім того, 7 ранку 13 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення зі Словаччиною, оскільки в цій країні вели надзвичайний стан, повідомила Наталія Балабан. З Тернопільського автовокзалу відмінили міжнародні рейси. Про це повідомила начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопільавтотрансу Ганна Юрковська. За її словами, автобуси міжміського та обласного сполучень сьогодні їздять без змін. Як працює автовокзал в умовах карантину, дізнавалася Анжела Шова. Це автовокзал Тернополя. Тетяна Смолярська очікує на свій рейсовий автобус. Їде в село Сопова Бережанського району. Сьогодні буде, завтра кажуть, що вже не буде. Я в Тернополі тут була в сина, тепер їду додому в село. Звичайно, боюся.
Водій автобуса «Чортків» Тернопіль Іван Дудковський розповідає. Вчора не було пару рейсів, а завтра, напевно, якщо президент сказав, що з 12-ї години все закривається. Сьогодні ще їхали ми. Біля міжнародної автобусної каси людей немає. Черги біля кас міжміського та міжобласного сполучень. Касирка Надія Цапик працює у медичних рукавицях та захисній масці. Їх роздали на роботі. Пасажиропотік дуже знизився з введенням карантину. Закордонні рейси взагалі відмінилися. Не відправляються пасажири, хоча пасажири питаються, але рейсів немає. Все скасовано, тільки по Україні. Начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопіль-Автотрансу Ганна Ярковська розповіла, через ситуацію з коронавірусом кількість пасажирів зменшилась. Вчора можна сказати, що практично наполовину зменшилися, тому міжнародних немає. А ці не їдуть закриті навчальні заклади, не їдуть студенти, так що в нас різко зменшилася кількість пасажирів. Раніше, коли працював автовокзал в звичайному режимі, то з території автовокзалу відправлялося до 500 рейсів. З завтрашнього дня ми будемо виконувати розпорядження президента, і якщо буде призупинено, значить в нас призупиняється робота. Ганна Юрковська каже, суму збитків, яких зазнає підприємство через зупинку роботи, ще не підраховували. За її словами, це буде залежати від того, на який період закриють автовокзал. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра з 12-ї години в Україні припиняють залізничні, авіа та автобусні пасажирські перевезення, а також роботу метрополітенів. Про це розповів міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Від 17 гривень штрафу до ув'язнення. Таку відповідальність за порушення правил карантину Верховна Рада сьогодні внесла до Кримінального кодексу. У законах йдеться передусім про тих, кого ізолюють через коронавірус або підозру на цю хворобу. Самовільно покидати місця ізоляції тепер вони не мають права. Роксолана Бачай розповість більше. Засідання парламенту починають на 2 години раніше, ніж зазвичай, о 8:00 ранку. Це позачергове засідання через пандемію коронавірусу. Без обговорення депутати майже одностайно один за одним приймають законопроєкти. За 344 рішення прийнято. За 290 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. За 295 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Ухвалили 3 законопроєкти. За новими документами, хто порушить правила карантину, заплатить штраф. Він коливається від 17 до 170 тисяч гривень. Якщо ж хворий спеціально поширює хворобу, то за це можуть відправити за ґрати на термін до 3 років. А якщо ж дії хворого призведуть до чиєїсь смерті, відповідальність до 8 років за ґратами. У медичній сфері законопроєкт. Проєкти передбачають, зокрема, наступні зміни. Спростять процедуру закупівлі ліків. За ліки та медичне обладнання не треба буде платити ввізне мито та податок. Медикам, які будуть працювати із хворими на коронавірус, мають доплачувати 200% зарплати. Щодо підприємництва, то парламентарі вирішили заборонити податкові перевірки до 31 травня. Строки подачі декларації відтермінували з квітня на липень. Також на 2 місяці скасували штрафні санкції за порушення податкового законодавства. Цей закон зобов'язує Кабінет міністрів України контролювати ціни на лікарські засоби, товари медичного призначення та соціально значущі товари. Ну, ми всі читаємо в медіа, що відбувається сьогодні, спекулятивні процеси. І на сьогоднішній день Кабмін має посилити боротьбу з цими речами. Закінчили голосуванням за частковий карантин для народних депутатів. Проголосували, що віднині наступні 2 тижні парламентарі будуть працювати в комітетах. Роксолана Бичай, Микита Жеребцов. Новини на Суспільному. У жителя Чорткова, в якого підозрювали коронавірус, діагноз не підтвердили лабораторно. У нього риновірус – це гостра респіраторна вірусна інфекція. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Наразі в області підозрюють коронавірус у 4 осіб. Загалом на Тернопільщині обстежили 11 осіб, у 10 діагноз коронавірусу не підтвердили лабораторно, в 1 діагноз не підтверджений клінічно. Лікар визначив, що це ГРВІ, каже Володимир Паничев. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19-ту годину на коронавірус захворіли 189 тисяч 452 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 7505 осіб,
Видужали 80 643 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 27 980 людей. Там видужали 2 749 осіб, померли 2158. В Україні ж зареєстрували 7 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 4 в Чернівецькій області, 2 у Києві та 1 летальний у Житомирській, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Мільйонів гривень виділили з бюджету Тернопільської громади для медичної галузі міста. З них понад 5 мільйонів – на придбання 2 апаратів штучної вентиляції легень, решту – на закупівлю засобів захисту та медикаментів для медичних закладів. Ще 1 мільйон гривень виділили для додаткових виплат працівникам медичних закладів, які будуть лікувати хворих на коронавірус. Таке рішення сьогодні прийняли депутати на позачерговій сесії міськради. Більше розповість Любов Гадомська. Перед початком пленарного засідання депутати, чиновники та журналісти заповнюють спеціальні медичні анкети, у яких зазначають, чи немає у них ознак нездужання, чи не перебували під час карантину за кордоном, та чи не контактували з особами, які повернулися з країн, де є хворі на коронавірус. Далі медики вимірюють усім температуру і результати записують в анкету. Сесію розпочали о 10-й. На початок засідання зареєструвалися 32 депутати. За 40 хвилин вони розглянули 5 питань порядку денного. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак розповів, сьогодні у Тернополі немає жодного випадку захворювання на коронавірус. У нас на даний момент не зареєстровано жодного випадку з приводу захворювання COVID-19. Було госпіталізовано 6 пацієнтів з підозрою на COVID-19, 7 проведені оперативного лабораторного обстеження, підтвердили з лабораторного в одних випадках грип А, а в других випадках грип Б. Про зміни до міського бюджету у зв'язку із можливістю поширення коронавірусної інфекції розповіла заступниця міського голови Вікторія Остапчук. Пропонується зменшити видатки по програмі «Турбота» на 10 мільйонів гривень, з яких 5 мільйонів 100 направити на придбання медичного обладнання та 4 мільйони 900 на придбання засобів лікарського захисту. Також пропонується зняти 1 мільйон гривень з апарату Тернопільської міської ради та направити на додаткові виплати працівникам медичних закладів, які будуть працювати з хворими на коронавірус. За виділення 10 мільйонів гривень з бюджету міськради на потреби медичної галузі проголосували 36 депутатів, які прийшли на сесійне засідання. Також вони одноголосно підтримали рішення міського оперативного штабу з протидії коронавірусу щодо припинення роботи промислових ринків, торгово-розважальних центрів та закладів громадського харчування. Депутати підтримали рішення про те, щоб на період карантину звільнити від орендної плати підприємців, які орендують комунальне майно Тернополя. Оскільки чимало підприємців перестануть працювати на вимушений період, ми звернулися з пропозицією до тернопільських власників приміщень, ринків, торгових комплексів на період цих обмежених дій надати можливість звільнити від орендної плати орендарів. І першим показали в цьому приклад. Також депутати прийняли звернення до керівництва держави. Вони просять дозволити закупляти медобладнання, засоби захисту та медикаменти для лікування коронавірусу без тендерів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Майже 28 мільйонів гривень сьогодні під час сесії виділила обласна рада на засоби боротьби з коронавірусом. Також депутати проголосували за заборону міжобласного транспортного сполучення і підтримали звернення до Верховної Ради, Генерального прокурора України та СБУ відкрити кримінальне провадження за державну зраду на керівника Офісу президента Андрія Єрмака та представника України в тристоронній контактній групі в Мінську Леоніда Кучму. Більше про сьогоднішню сесію розповість Діана Ярошенко. Перед початком сесії всім, хто прийшов, виміряли температуру 3 працівниці Тернопільської обласної університетської лікарні. Медсестра Христина Віцента розповіла, як це відбувається. Це безконтактний термометр, який вимірює температуру приблизно 5 сантиметрів від тіла. Ми вимірюємо на скроневій ділянці і лобній.
За словами Христини Віценти, хворих не виявили. На сесію сьогодні не допустили громадськість. Лише депутатів, представників обласної адміністрації, поліції, рятувальників і запрошених. Першим питанням, яке розглянули депутати, було звернення до Верховної Ради, Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України відкрити кримінальне провадження за державну зраду на керівника Офісу президента Андрія Єрмака та представника України в тристоронній контактній групі в Мінську Леоніда Кучми. Це звернення запропонували ветеранські громадські організації області, розповів голова ветеранської спілки добровольців Тернопільщини Назар Сарабун. Він зачитав це звернення. Звертаємося до вас у зв'язку з ситуацією, що склалася навколо останніх переговорів в Мінську та документу про створення так званої консультативної ради в рамках тристоронньої контактної групи. Вважаємо даний факт державною зрадою, а всіх причетних до цього прибічниками окупантів. Після виступу Назар Сарабун попросив голову облдержадміністрації Ігоря Сополя прокоментувати це звернення. Він прокоментував його так. Нам треба об'єднуватися, нам треба шукати спільне в нас тут в країні, всередині, не робити тут війну. Це звернення підтримали 33 з 37 депутатів. Проти проголосував Ігор Яцишин від Радикальної партії. Потім він відкликав свій голос і проголосував «за». Утримався Любомир Крупа від «Самопомочі». Він прокоментував це так. Деякі депутати, не буду називати прізвищ, не буду називати фракції, але ті, які дають пропозиції, потім це дає підстави для того, щоб ці пропозиції в стенограмах, в документах трактувати дуже по-різному, і випливає зовсім інше рішення, яке голосують депутати обласної ради. Нагадаю, вчора під будівлею облради громадські організації провели акцію «Рішуче дій», щоб це звернення сьогодні розглянули на сесії. Серед вимог не допустити консультації з представниками окупованих територій та не визнавати самопроголошених Донецьку та Луганську республіки. На акцію тоді прийшли близько 100 осіб, вони намагались підпалити шини, через це виникла штовханина з поліцейськими. Також учасники запалили димову шашку. Ще депутати прийняли рішення заборонити виїзд з області. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. Він розповів, які ще заходи запровадять. Сьогодні основний меседж – залишайся вдома. І фактично сьогодні перестають працювати всі, скажімо так, заклади харчування. Також депутати звернулись до Верховної Ради та Кабміну спростити сплату податків для підприємців в умовах карантину і заборонити перевірки бізнесу фіскальною службою, розповів ініціатор цього звернення Степан Барна. Ми поставили також питання звернення до органів місцевого самоврядування щодо зниження відсоткової ставки оренди на комунальне майно і на землю. Ще депутати внесли зміни до бюджету. 27 мільйонів 700 тисяч гривень з фонду перевиконання бюджету області за минулий рік вони виділили на засоби боротьби з коронавірусом. Про це розповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, на 10 мільйонів закуплять апарати штучної вентиляції легень для районних лікарень. І 10 мільйонів гривень ми поповнили резервний фонд обласного бюджету для оперативного вирішення можливих надзвичайних ситуацій на території нашої області. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30.